Запросили більш таких майстерних гравців з інших регіонів, котрі грали або вже закінчили кар'єру. Наприклад, в нашій команді на сьогодні грає подужна зв'язка Хілюк Тетяна, котра грала в команді «Хімік» в національній збірній України. Так само в нас є майстри спорту, котрі грали дуже багато за кордоном, Азербайджан, Турція. От. Таких два ігрока у нас, як Альошка Люба і Смітанюк Вікторія. Ну, а здебільшого всі інші молоді дівчата, котрі навчаються в наших навчальних закладах Хмельницької області та міста Хмельницького, і наші хмельничани. Тому, то, якби ми зробили такий костяк, котрий буде безпосередньо допомагати команді, а всі інші вже майстерно вчитися і рости майстерно на теренах українського чемпіонату.